наче квітка у любові виростала. Ангели мрій мене на крилах колисали, срібні зорі ніжним сяйвом зігрівали. Я не наче принцеса чарівна, бо у серці моїм пісня дивна. І на крилах у дивного вітру полетить моя пісня по світу. Летить по зоряних світах, не наче дивний птах. Пісня моя, врятує світ. Серце твоє відкрить для доброти і ласки. Світ навкруги чарує, ніби дивна казка. Ти не сумуй, а заспівай зі мною разом. Ще не буде в світі горя і образи. Вірю я, що у кожному серці моя пісня луною озветься. Я і зорями разом у небі заспіваю цю пісню для тебе. Оплески в цей момент. Про родзинки цьогорічного фестивалю під назвою «Яскравий калейдоскоп талантів», який буде проходити у місті Чернігові вже, напевно, з завтрашнього дня. Детальніше поговоримо із головою управління громадської організації «Яскрава країна» Ольгою Обласовою, яка присутня в нашій студії. Рада вас бачити, пані Ольга. І також у нас є учасниці цього фестивалю Владислава Сальник та Анна Павленко. Вітаємо, дівчата. Дуже рада вас бачити. Ольга Ігорівна, перше запитання до вас. Ми раді вас бачити, і приємно, що ви доїхали все ж таки з міста Дніпра і приїхали до міста Чернігова. Але трошечки, напевно, стомилися все ж таки в подорожі в цій. Ми 10 років тому, знаєте, мріяли, і наша мрія здійснилася. Ми започаткували фестиваль, який завжди відкривав новий навчальний рік, відкривав фестивальний і творчий сезон в різних напрямках дитячої творчості, хореографія, вокал, оркестровий жанр. Від самого початку ми отримали таку надійну підтримку, допомогу від міського управління культури, від обласного департаменту у справах культури, релігії та туризму. І нашим таким рідним домом став Палац культури. І насправді ми дуже вдячні керівництву палацу, і пані Ірині Довжиковій, і Сергію Макашову. Ми вже, незважаючи на те, що самі ми організатори з Дніпра, ми вже дійсно вважаємо цих людей і дуже багатьох інших чернігівців спільною нашою яскравою командою. І за 10 років, звичайно, фестиваль, він набув і серйозну репутацію, він знаний в усіх регіонах України. Звичайно, що ця ситуація з пандемією, з карантинними обмеженнями, вона не дала нам провести цей ювілейний фестиваль в тих масштабах, на які ми розраховували.
розраховували, очікували і які ми планували. Але вже те, що, знову ж таки, за підтримки міського голови, за підтримки, в принципі, всіх тих, хто всі 10 років нам допомагав, фестиваль включений до святкової програми святкування Дня міста, для нас це велика честь. І в цьому році ми зробили таку дійсно родзинку. Ми не тільки проводимо ювілейний фестиваль «Яскрава країна», ми запропонували формат це яскравого калейдоскопу, тобто з завтрашнього дня в Чернігові будуть представлені всі найяскравіші проекти нашої організації. Це і театральний фестиваль, я користаюсь нагодою і запрошую всіх в неділю. Буде неперевершена святкова музична вистава «Циганська муза» за творами Ліни Костенка на зеленій сцені. Це наші переможці, це гран-при театрального фестивалю. Приїжджає в Чернігів подарувати свою творчість всім гостям міста. Завтра в палаці, в міському палаці культури у нас величезна конкурсна програма, хореографія, вокал. І завтра, знову ж таки, учасники оркестрового фестивалю «Яскрава симфонія Сіверщини» подарують свою творчість на відкритому майданчику біля П'ятницької церкви, а потім візьмуть участь в параді оркестрів на Красній площі. Так що дуже насичена програма, дуже цікава. Я всіх запрошую долучитися. Насправді, ми хочемо привітати Чернігів, ваше прекрасне місто, з днем народження. Ольга Ігорівна, щодо учасників цьогорічного фестивалю, це діти не тільки з міста Чернігова, наскільки я розумію, це з усієї України, з усіх куточків України з'їжджаються до нашого славетного міста Чернігова, аби не тільки його привітати з днем міста, а ще й подарувати свої таланти. Тут буде у нас не тільки представлений вокал, а й різні напрямки, напевно, це і хореографія, і інше. Тобто розкажіть по направленнях, де можна приймати участь. Ну, от я вже сказала, що з цього року ми розширили формат, тобто буде представлений театральний жанр, і взагалі ми мріємо, щоб окремий театральний фестиваль, імпреза над Десною, він отримав таку ж надійну прописку, як це було 10 років тому з «Яскравою країною» в Чернігові. В цьому році ми лише презентуємо перші театральні колективи і перші вистави, дуже цікаві. До нас приїжджають оркестри. На жаль, не всі ті, хто збирався, зможуть доїхати, бо, звичайно, у когось починаються обмеження в їх зонах перебування, хтось там застерігається просто далекими переїздами. Але прекрасний буде оркестр «Гармонія» селища Ківшавата Київської області. Вони просто підготували таке святкове дефіле і такий святковий для вас концерт. Це духовий оркестр. Я би сказала, зараз найтакий яскравіший із дитячих духових оркестрів України, тому ми запрошуємо вас обов'язково на концерт завтра оркестру Ківшавата. Дуже багато вокалістів, хореографічні колективи, звичайно, знову ж таки, не всі, на жаль, регіони приїхали, але до нас приїхав Харків, до нас приїхав Житомир, до нас приїхала Дніпро, до нас приїхав, звичайно, Київ, Чернігівська область. І в цьому році, знову ж таки, така родзиночка і новація, ми окремо представляємо жанр класичної хореографії, класичного балету. Тобто в нас буде окреме відділення конкурсу «Віва класика». І балеринки, це балетна школа Харківська, Київська, презентують теж свою творчість. І переможці також зможуть прийняти участь і на недільному концерті, коли буде вручення і підведення підсумки фестивалю. В цілому, якщо зібрати у цю гвардію учасників наших, можна сказати, скільки учасників так, у нас? Так, 500 учасників в цьому році. Не так багато, бо бувало і більше, насправді, в Чернігові, але всі радіють, і я вдячна міському голові, я вдячна, знову ж таки, Палацу культури, Ірині Должиковій за те, що ми довго вагалися, але з дотриманням всіх умов карантинних, з дотриманням
всіх тих правил, які зараз вже є загально вживаними, ми будемо проводити цей конкурс. І знаєте, для дітей це як ковток просто свіжого повітря, бо настільки вже всі заскучили, занудьгували під час цього карантину, що коли всі дізналися, що в Чернігові буде проведений повноцінний конкурс, ми принципово, як організатори, не провели жодного проєкту онлайн. Це була наша принципова позиція, бо ми вважаємо, що фестиваль тільки тоді фестиваль, коли ми бачимо очі один одного, коли ми чуємо один одного, коли ми можемо поспілкуватися, обмінятися досвідом, а не постійно тільки бачити онлайн ці трансляції. Ми цього не робили і дочекалися нарешті вересня, дочекалися прекрасної золотавої осені в Чернігові. І дякувати Богу, завтра розпочинаємо перший після такої великої перерви офлайн-фестиваль. Слухайте, ви сказали 500 учасників, кожен окремий представляє свій жанр, так? Це треба вам сидіти членами, хто буде, до речі, в членах журі? Так, ми, по-перше, дуже вдячні, що вже багато років працюємо з вашими такими митцями, народними артистами, фахівцями високого гатунку. Якщо ми говоримо про хореографію, то завжди в нас у складі журі народна артистка Марина Гончаренко, народна артистка Лариса Роговець. До нас приїжджають із Києва, це Світлана Гмиріна, викладач вокала університету Грінченка Галіна Голубєва, викладач вокала естрадної академії. І Світлана Гмиріна, і Галина Голубєва є зірковими тренерами проєкту «X-Factor», багатьох інших проєктів. Тобто ми маємо вже досвід, коли за 10 років на фестивалях в Чернігові підростали ці маленькі зірочки, які потім ставали вже справжніми зірками. Я сподіваюся, що і дівчат такий самий буде успішний шлях. А стосовно хореографії, до нас приїжджають відомі балетмейстери, артисти балету, хореографи. Знову ж таки, ваш Віктор Войників, голова спілки хореографів, хореограф філармонії долучається до складу журі. Оркестровий жанр буде оцінювати теж група фахівців на чолі з народним артистом України генерал-майором Володимиром Федоровичем Деркачем. Тобто дуже таке, знаєте, потужне, серйозне, фахове журі, яке збирається не просто, знаєте, там оцінити. У нас завжди є наради з керівниками. Ми завжди збираємось, щоб обговорити, як так зробити, щоб було краще. Щось змінити в репертуарі, щось змінити, може, в методиці викладання. Тобто для того ми робимо «Яскраву країну» в Чернігові на початку навчального фестивального року, щоб це був гарний старт всіх подальших проєктів. Я до чого вам поставила запитання, хто буде членом журі, і недаремно сказала, що 500 учасників. Так, 500 учасників – це, в принципі, треба сидіти, Бог знає, скільки годин, і переглядати всі номери, абсолютно всі. Тобто це треба запастися терпінням, абсолютним терпінням, так? Воно у вас є в запасі, це терпіння? Знаєте, в нас є величезна любов, і в нас якраз є нетерпіння. Ми з нетерпінням чекаємо завтра ці наші рідні вже обличчя. І, звичайно, я навіть, знаєте, не хочу це слово терпіння застосовувати, тому що ми все це робимо з любов'ю. Ми з любов'ю готуємось до фестивалю, ми з любов'ю завжди дивимося. На своїй практиці можу сказати, знаєте, з любов'ю можна робити там годину, так, коли ти сидиш, це з любов'ю, да, переглядаєш номери, класно. Але коли це вже там з 11-ї години, вибачте, до 9-ї години вечора, тоді по-перше, я хотіла сказати, що в нас так чітко спланований регламент, що в нас є заміна одної жанрової номінації іншою. То оркестри в нас оцінюються на відкритому просторі, там, де вони будуть виступати, це сквер Богдана Хмельницького. Тобто там окремо журі оцінює оркестри. Вокал оцінюється в Палаці Шевченка, в Палаці культури. Оцінюється класична номінація в свій час, естрадна номінація в свій час. Тобто ми спробували так зробити з величезною повагою і до самих учасників, і до членів журі, щоб і насправді їм не довелося зранку до ночі. Тоді, звичайно, вже і увага, і
правильно ви кажете, яка би не була любов, але є ще і фізичні ресурси. Тому у нас на завтра ми сподіваємося, що буде такий чіткий раціональний графік, який дозволить максимально об'єктивно оцінити учасників і з задоволенням організувати цей конкурс. Ну, я як директор, яка провела вже більше ніж 120 проєктів, я знаю, наскільки важливо дотримуватися регламенту, дотримуватися того, щоб діти не виходили там, вибачте, вночі на сцену. Треба поважати один одного і розуміти, що конкурс – це величезна робота, а робити її треба з повагою. У нас є учасниці цього прекрасного фестивалю, і отже нам Ольга Ігорівна тільки нам сказала, да, конкурс – це велика робота, дійсно велика робота, і треба піднапружитися трошки для того, аби зібрати всі сили в кулак і виступити прекрасно. Я хочу звернутися до влади. Будь ласка, скажи мені, як ти налаштована на цей фестиваль? Я налаштована дуже добре. Я хочу… Я, знаєте, от… Я виступаю для того, щоб людям дати радість. Я получаю задоволення, так? Задоволення, такий кайф від сцени. Ти обрала оцю пісню, яку будеш презентувати на фестивалі, от сьогодні ми її почули, чи це буде щось інше? У мене буде дві пісні. І ще одна є пісня, вона теж дуже цікава. Дві пісні. А для чого дві пісні? Завжди за положенням конкурсу ми просимо учасників презентувати дві пісні. Бажано, щоб вони були різнопланові, щоб журі могло оцінити і сценічну культуру, і музичну культуру, і технічні якісь речі. І, звичайно, що дві композиції це дозволяють зробити краще. Тому, да, по дві композиції за умовами конкурсу ми від наших учасників чекаємо. Влада, ти малесенька у нас дівчинка, малесенька учасниця, але все ж таки, напевно, твоєю творчістю здебільшого займаються батьки, так? Вони створили тебе такою, яка ти на сьогоднішній момент є. Так. Продюсери, мама і тато? Ще бабусі і дідусь. А, і бабуся і дідусь. Тобто вони тобі обирали пісні, вони тобі ось обирали наряд, ні? Ні, обирали наряд, так, батьки. А підготавлювала все. Мене підготавлювала моя вчителька? Вчителька Ніна Ігорівна. Ніна Ігорівна, це шкільна твоя вчителька? Чи ні. Ти на вокал ходиш, займаєшся, да, вокаль, професійно цим, так? Да. Зрозуміло, артистка ти будеш в майбутньому, так? Зірка будеш. Ну, десь так. Життя покаже. Десь так. До речі, на Зебесті ти приймаєш там участь, да, так? А там яка буде пісня? Скажеш? Не скажеш. Зрозуміло. Почуємо. Почуємо. Зараз я хочу, щоб ти передала мікрофон. У нас є Аня. Аня, ти вже така стала артистка, можна сказати. Доросла, я маю на увазі. Скільки тобі років, до речі? Мені ще 15 років поки що. Через 2 тижні, через 3 тижні виповниться 16. Угу. Всі мені дають 20 років. Ти як налаштована на фестиваль, який відбудеться завтра? Я сподіваюся кайфанути, як сказала Влада. Я дуже довго чекала «Яскравої країни», бо, на жаль, у минулому році у мене не було можливості прийняти участь у «Яскравій країні». І я дуже хочу показати все те, що я вивчила за цей рік і за цей карантин. І хочу віддати усі ці емоції і просто насолоджуватися. Тобто можна сказати так, що під час карантину ти не била байдики, а ти готувалася, репетирувала, напевно, у своїй власній квартирі, давала концерти, так? Готувалася до «Яскравої країни» вже, так? Так, так, звичайно. Хоча не знала, відбудеться вона чи ні, бо ніхто не знав. Я якраз хотіла сказати, дуже дякую владочці. І насправді це величезна заслуга педагогів, тому що так швидко на початку навчального року підготувати дітей до конкурсу, ну, наважиться не кожен педагог. Але от ваші прекрасні фахівці,
ті, які вже з року в рік дійсно готуються. І ми маємо вже теж наших постійних друзів, партнерів фестивалю, це ці вокальні, хореографічні колективи, студії. І я хочу сказати, що величезна вдяка і пошана вашим керівникам за їх за таку працю і під час карантину, і зараз, коли швидко почалася вже така нормальна репетиційна форма. І це їх відповідальність, і повторюю, що їх величезна праця. Добре, я дякую, Ольга Ігорівна. А ми з тобою не договорили. Тобто, як проходили репетиції? Під час карантину ми займалися в онлайн-формі. І ще також ми все літо займалися вдома. Я співаю кожен день, кожну хвилину. Я дуже люблю це робити. І усі... Знаєш, я вдома також люблю співати, але коли мене ніхто не чує на сцену, я не виходжу і не приймаю участі в яскравій країні. Тобто ти професійно цим займаєшся. У тебе є педагог, у тебе є викладач, з яким ти працюєш, так? Звичайно, так. Зрозуміло, а я цим займаюся непрофесійно, тому тут є такий, знаєш, рівень у нас. Ольга Ігорівна, знову я не даю вам спуску, розумієте? Я дуже рада нашої. Коли у мене гостя з Дніпра приїхала, сьогодні навіть не перепочивши відразу до нас в студію, за що я вам дуже вдячна. Тобто, я бачу, дивлюсь на вас і бачу така в очах трошки вже, навіть слово підібрати таке дуже, дуже важко. Тобто ви настільки не засмучена, а просто не налаштована ще на фестиваль. Ні, просто хочеться вам відпочинку. Ні, потрібен відпочинок. Ви знаєте, я, по-перше, дуже вдячна, що ви запросили нас до своєї студії. Я вдячна можливості ще раз запросити всіх знайти завтра можливість приїхати або прийти на наші концерти, на наші локації. Ми щиро хочемо привітати всіх, бо любимо Чернігів. Ми кожен рік бачимо, наскільки змінюється прекрасно на ваше місто, яким воно стає красивим, як змінився палац. Ви знаєте, завтра виступати дітям в такому палаці – це просто буде честь і відповідальність. Тому я, може, прошу трошки вибачення, я не засмучена, я просто дуже, знаєте, хочу відповідально вирішити всі завдання на завтра. Да. Це видно, тому що без дороги. Ні, ваше місто прекрасне. Для нас дарунок вже те, що ми можемо приймати участь у всіх святкових заходах. І, ви знаєте, я хотіла би відзначити, наскільки злагоджена робота в вашому місті от всіх служб координаційних під час підготовки до фестивалю, не тільки нашого, а й фестивалю Чернігів The Best, до фестивалю оркестрів. Відчувається, що ви всі, як ми в родині готуємося до дня народження, в родині, то ми хочемо якнайкраще привітати гостей, пригостити їх, придумати якісь атракції. От так само і в мене відчуття, от як людина, яка не є мешканцем вашого місця, а от в мене таке завжди відчуття, що ви тут така дружна родина, яка готується відсвяткувати, і я бажаю, щоб це свято вдалося. Дякуємо вам за такі теплі слова. Все ж таки, учасники, які приїдуть з інших міст України, вони вже приїхали, напевно, до міста Чернігова, тому що треба вже якось підготуватися їм. Наскільки вони всі... розселені, всі забезпечені, тобто всі нормально, комфортно себе відчувають. Ніхто нас не прекрасні, ображений. У нас прекрасні умови по розміщенню колективів. Базово наші учасники проживають, от сьогодні заселився колектив з Житомира. В гарних готелях, в гарних умовах, знову ж таки, з дотриманнями всіх карантинних вимог. Сьогодні вже встигли діти побувати на екскурсії, побувати в печерах, тобто вже отримати натхнення і надихнутися красою старовинного Чернігова. Так що я думаю, що все в порядку з організацією харчування, і з організацією проживання, з екскурсійним обслуговуванням. Ми завжди намагаємося, щоб на наших фестивалях діти в комплексі отримували
і творче задоволення, і розваги, і знайомство з вашим містом. В цьому році ми завжди таку статистику проводимо. В цьому році в нас майже 250 учасників вперше в своєму житті побачать Чернігів. Мені здається, що це прекрасно, це для них дарунок, це бачити ваше місто. Це для них буде повне відкриття. Я думаю, що вони прийдуть сюди ще не один раз, тому що є що побачити. Звичайно. Можливо, за один день вони не встигнуть це побачити. Да. Завтра повністю у них концертна програма, і там дуже багато, багато речей, які потрібно зробити. А от наступного разу нехай приїжджають. Ми запрошуємо, ми залюбки чекаємо туристів. Дякую. Да. Дякую. Ольга Ігорівна, і наскільки я знаю, цей фестиваль «Яскрава країна», він проводиться і в місті Чернігові традиційно, як ми вже зазначили, але не тільки в місті Чернігові. Це по всій Україні відбувається цей фестиваль. Да. Наскільки я знаю, Сергій Юрійович Макашов, він виїжджав до Залізного порту і там також відбувався, цього року також цей фестиваль там проводився. Да. Карантин. Да. По-перше, я хотіла би сказати, що не тільки в Залізному порту, у нас є багато інших локацій, і вони були всі прописані в нашому святковому фестивальному календарі до карантину, тобто це було і місто Ужгород, і Трускавець, і Харків, і Одеса. Літо ми завжди проводимо на морі, це такі фестивально-оздоровчі зміни. Я хочу сказати, що в минулому році ми дуже таким потужним творчим мистецьким десантом. Знову ж таки, був з нами і Сергій Юрійович, і головною такою родзинкою цього творчого десанту був хор на чолі з Мариною Гончаренко вашого музичного училища імені Ревуцького. Ми приймали участь в мистецькому проєкті «Мости мистецтв» за підтримки Українського культурного фонду. І ваш чернігівський хор презентував українську культуру на самих відомих локаціях Литви, це був Вільнюс, це була Клайпеда, це був Тракай, знятий фільм про ці події. Ви знаєте, Литва і досі згадує, ми постійно переписуємося, і я хочу сказати, що я інколи так передивляюся фрагменти цього фільму, і коли настоячі аплодували хору під керівництвом Маріни Гончаренко фахівці литовського хорового співу, а ми знаємо, наскільки там висока культура співу, наскільки взагалі висока культура хорового мистецтва. Це означає тільки те, що насправді Чернігівська мистецька школа, вона вже давно, так би мовити, інтегрована в європейський простір. І я насправді пишаюся цим проєктом, і я вдячна, що в цьому проєкті мене так підтримала Чернігівщина. Дивіться, знову, учасників дуже багато. Є у вас учасники і дорослі, як ми вже бачимо, да. І є менші учасники, скажімо так. Дорослі, якщо там буде якась поразка, або вони кудись там не проходять і не отримають там гран-при, або ще щось там, перше місце, вони, можливо, і не образяться, сприймуть це нормально ситуацію. А от з маленькими як бути? Часто вам доводиться бачити сльози дітей, істерики, можливо, когось заспокоюєте? Все буває під час фестивалю, бо це змагання. Щодо істерик, я хочу сказати, що дякувати Богу, наші учасники, вони такі свідомі, знову ж таки, завдяки прекрасним їх керівникам, вони знають, що кожна поразка в майбутньому може обернутися великою перемогою, якщо ти правильно сприймаєш якісь сьогодні свої помилки. Тому от істерик точно в нас не буває. Бувають трошки засмучення і навіть сльози, але ми намагаємося, щоб вони швидко усмішкою, швидко якимось гарним словом, порадою переростали вже на, знову ж таки, і позитивні емоції. Звичайно, я, знову ж таки, як директор, я абсолютно завжди проти того, як це буває на деяких інших проєктах, коли там 25 перших місць, 35 гран-при, це просто знецінюється якість, робота, і є така, знаєте, як то кажуть, інфляція творчості, яку ми собі не можемо дозволити. В нас, якщо приймається рішення про гран-при, то ми вже, наприклад, 100% знаємо, от як це було, наприклад, з Еліною Ващенко, яка зараз, знаєте, там перемогла на багатьох міжнародних конкурсах. Ця дівчинка в нас о 12 років колись отримала гран-при, і от
потім ми почали вже спостерігати її такий подальший серйозне професійне зростання і творчий шлях. Ну і можу ще багато прикладів навести. Угу. Знову ж таки, ці ваші хореографічні колективи, які отримували гран-при під час конкурсів «Яскрава країна», а це і театр народного танцю «Слов'яни», а це Ольга і… Ольга Ігорівна, ми можемо говорити з вами довго, залишається дуже мало часу, тому, будь ласка, ще раз запрошуйте всіх наших глядачів і чернігівців до себе на фестивалі. Будемо співати, у нас ще одна пісня. Так. Всіх завтра чекаємо і хочемо послухати нашу учасницю. Анечко, будь ласка, готуйся, я буду прощатися з нашими глядачами. Кажу вам на все вам добре, бережіть себе, яскравих і захоплюючих вихідних.